Місія Світового банку завітала до Коломиї. Закордонні гості вирішили виділити черговий транш комунальному підприємству «Коломия-водоканал». Мова йде про розвиток міської інфраструктури і покращення якості води. Зустріч відбулася у ратуші. Деталі в сюжеті. З 2009 року комунальне підприємство «Коломия-водоканал» співпрацює із Мінрегіоном в інвестиційному проєкті «Розвиток міської інфраструктури». Цей проєкт має на меті покращити якість надання послуг шляхом здійснення вибіркових інвестицій на об'єктах водоканалу, а також з метою підготовки до нового інвестиційного проєкту «Розвиток міської інфраструктури 2», який стартує 2014-го. Він передбачає, на сьогодні ми можемо говорити, що попередньо це буде заміна мереж аварійних ділянок в місті, це буде технічна модернізація водозабору, а також встановка системи доочистки води під час паводкового періоду, яка, як ви знаєте, це проблема в місті щодо якості, тому це основні інвестиції. Зараз мова йде про суму у розмірі 25 мільйонів гривень, приблизно 3 100 000 доларів США. Це довгострокова позика із найбільш вигідною відсотковою ставкою, яку тільки може надати Світовий банк. Коломийський водоканал у списку обраних. Є вже позитивний висновок Міністерства фінансів України, та й загалом інспекторська перевірка результатами задоволена. Їхні висновки такі позитивні. Ми були на підкачуючих насосних станціях, на мережах і на водозаборі. Вони цим дуже довільні, дуже такі фахівці хороші. І надіємося, що ми відбірні би пройшли в цей проєкт, але що нас включать все-таки в цей проєкт. Повертати гроші Світовому банку – цілком реальне завдання, каже Ігор Каленяк. Держава виплачуватиме різницю у тарифах, кошти вже є. Десь на 4-5 років вперед, каже Ігор Каленяк, а ще плюс економія та зароблені кошти. Загалом керівник комунального підприємства переконаний, якість води буде кращою, а ціна суттєво не зростатиме.